Денис Сісін – мешканець будинку номер 7, що на вулиці Генерала Свиридова в Інгульському районі міста. Поспілкуватися з поліцією привів свого 8-річного сина. Те, що відноситься до дітей, ну, ви бачите, позаду мене дитячий майданчик, тут бігає достатньо велика кількість дітей, тому безпека, бачите, є дорога, тому безпека тут, звісно, має значення велике. Так ми проводимо зі своїми дітьми вдома якісь роз'яснення, але якщо приїжджає поліція, то дітлахам, звісно, це там вау, ефект вау є, поліція. Повертайся, ось так. Хто може переходити дорогу? Мені можна йти? Так. Да, я поїхала. А я? Так. Точно? Так. Точно, точно? Хорошо. А ви можете переходити? Ні, молодці. Отже, на груди і на спину регулювальнику, так? Ми йти, їхати не можемо. Сергій Філонов мешкає в цьому дворі. У чоловіка є плани зробити тут сусідську варту. Знаю про цей проєкт, що він є у Львові, у Києві, але те, що вже в нашому місті, це для мене новина, приємна новина. І, скажімо так, я буду своїми силами, своєю агітацією агітувати людей, тому що це, скажімо так, спокій кожного з нас, хто проживає в цьому будинку, в цьому районі. Допустимо, ну, от я там виходжу ввечері, там є там 2 години. Тобто я, допустимо, прогулююсь по тому ж району. Якщо я бачу якесь правопорушення, тобто там паркування на газоні, чи там драка, чи ще щось, скажімо так, я набираю ту же поліцію, тому що в мене немає повноважень, допустимо, задержувати їх. Я маю право виконувати тільки громадське задержання, затримування. Тобто, коли я, скажімо так, не хватаю чоловіка там за руку чи там заламую, а я не даю йому просто втекти з міста події. Ну, тобто, так от я кажу, не відходь, зараз прийде поліція, то будемо розбиратися. Інспекторка із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Юлія Рябокінь розповідає про мету акції. Те, що поліція і громада, вони роблять одну справу, вони роблять безпечним наше місто. Ми проводимо з дітьми профілактичні, ознайомчі такі бесіди на тематику, як поведінка з незнайомцями, нагадуємо, як потрібно себе поводити на канікулах, як поводити себе на воді і, звичайно, нагадуємо їм правила дорожнього руху. З дорослими говоримо про те, виясняємо, які в них є проблеми в їхніх ОСМД, що їх турбує і яким чином ми, саме поліція, можемо їм в цьому допомогти в вирішенні цих проблем. Проєкт «Безпечний двір, безпечне місто» триває. Патрульні поліцейські планують щонеділі проводити подібні зустрічі з жителями Миколаєва. Катерина Балєєва, Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.